Доброго дня. От Краків, Польща. Рошен. Десь фірму мають Рошен в Польщі. Це от готель. Хостел. Що тут? Ресторація, готель. Тут я працюю. Такий сніжок іде. Така тут природа. Гірська місцевість. Зараз заходимо ми. Ось такі тут номера. Це номера, тут туалет ванна буде. Вже покрашено. Тут вже раз покрасено. Вальничок. Тут кухня. О. Тут кухня, плитка. О, холодильник. Хлопці щось тримають тут. Готовлять. О. От і все. На цьому поки все.